У Луцьку розпочали довгоочікуваний ремонт вулиці Набережної. Від ранку 29 травня на місці працює бригада з 15 дорожників. Вони зрізають асфальт із найпроблемніших ділянок автошляху. Частину дороги відгородили, тож рух тут ускладнений. Ми тільки от зараз сугубо асфальтом зробимо ті ями, от такі аварійно небезпечні, а далі буде суцільна, буде звідси від кольця до повороту на Яровицю, буде суцільно все робити. Дорожники кажуть, головне, аби не було дощу. Тоді ремонт вдасться завершити швидко. Зверху покаже. Ну, я думаю, до місяця часу і вийдемо. Ремонт цієї ділянки набережної обійдеться міському бюджету 3 мільйони гривень. Та на цьому роботи тут не завершаться, обіцяють у мерії. Незабаром почнуть ремонтувати ділянку набережної від Яровиці до Ківерцівської. До слова, саме тут декілька днів тому активісти посадили квіти у вибоїнах. Ну, вона буде розпочата трошки пізніше, там якраз саме по тендерні процедури були деякі оскарження. Весь час ми підсипали, тобто зменшували ямковість відфрезованим асфальтом. На жаль, ті дощі, які йшли в травні місяці, вони не давали надовго зменшити ямковість. Ремонт цієї ділянки вулиці Набережної вартуватиме 1 мільйон 700 тисяч гривень.